А от як оцінюють українські експерти заяви Путіна і Лукашенка? Про це і не тільки говоритиму із Олександром Коваленком, військовим експертом групи «Інформаційний спротив». Доброго вечора, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі. В Білорусі назвали це вимушеною мірою у відповідь. Це офіційна заява тамтешнього МЗС. Але перед тим Лукашенко називав країнами, які можуть встановити цю ймовірну загрозу, це Литву і Польщу. То для кого ж після поставки іскандерів в Білорусі може загрожувати удар цією тактичною зброєю? На кого вони націлені? На Україну чи на країни НАТО? І які наслідки це матиме? Я скажу так, це немає ніякої різниці, проти кого вони будуть націлені. Насправді, вони не будуть використані. Ось у чому факт. Якщо казати про загальний процес розміщення ядерної зброї в такій країні, як Білорусь, то відповідно це необхідно облаштувати інфраструктуру, збереження цієї ядерної зброї, усі необхідні умови для того, щоб там знаходилась не тільки ядерна зброя, можливо було проводити її обслуговування і так далі, але і ще носії. А в даному випадку я так розумію, що Росія має на увазі використання УТРК «Іскандер-М», а також або штурмовиків Су-25, які можуть нести бомбове навантаження саме ядерного типу. І все це фактично елементи шантажу, але чи можливо їх реалізувати в тих умовах технічної та технологічної відсталості, яка є у Росії? Ні, 100% ні, тому що Росія деградує саме у питаннях виробництва та облаштування об'єктів ядерного призначення. І це факт. Якщо навіть уявимо, що ця зброя може з'явитися на території Білорусі, то її не зможе використати Росія ані проти країн Балтії, ані проти Польщі. Тому що це ядерний конфлікт. З якою метою? З метою чого? Дуже цікаве те, що Росія дуже полюбляє ось погрожувати якимось тактичними ударами, ядерною зброєю. Але найцікавіше те, що ще наприкінці 70-х, початку 80-х, використання тактичної ядерної зброї вже в тих умовах ведення бойових дій, воно не було ефективним. В сучасній війні, де використовується тактика та стратегія ведення бойових дій, знову ж таки, не радянських часів, а саме сучасна, тактична ядерна зброя, вона не має якогось вирішального моменту та ефекту. Отже, це виключно така собі лякалочка російських пропагандистів. І використати, якщо її, наприклад, проти цивільного населення, по якомусь місту, як вони також дуже часто погрожують там Варшаву знищити, Київ обстріляти тактичною ядерною зброєю. Але це вже військовий злочин, який може таку реакцію у міжнародного суспільства сколихнути, що і Росії може не бути. Яка реакція це може бути? Україна не входить в альянс. Якщо буде застосована ядерна зброя проти цивільного населення, то буде велика кількість саме серед цивільного населення катастрофічні наслідки від цього використання, то це реакція як допомога вже в військовому плані. Тому що це фундаментальне порушення основ ядерної безпеки та застосування в конвенційній війні ядерної зброї. Отже, відповідь буде достатньо жорстка. І не тільки від країн, які не входять до ядерного клубу, а майже усіх країн, які є навіть латентними, скажімо так, друзями, умовно кажучи, Росії. Бо ми бачимо, як відреагував Китай. А Китай відреагував досить так стримано, але негативно на те, що на території Білорусі буде розміщено цю ядерну зброю. Як ви вважаєте, от зустріч була Путіна з Сі Цзіньпіном. Він йому доповідав, що він буде робити такий крок, я маю на увазі Путіна? Сі Цзіньпін, мені здається, ще раз переконався у тому, щоб Путін не говорив, це або маніпуляція, або брехня. Отже, для нього це, звісно, неприємно, тому що
неприємно та неприйнятно. А чому? Тому що він був присутній саме в той момент, коли піднімалось питання щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Не пройшло і півроку, а Путін вже заявляє саме про розповсюдження та розміщення ядерної зброї на території іншої країни, яка не є членом ядерного клубу. Отже, ну це серйозний навіть репутаційний удар по Сі Цзіньпіню. Він це не залишить без відповіді, але ця відповідь вона буде не на поверхню. Така це дипломатія китайська. Вони на поверхню не виносять ось такі відповіді такого рівня, і це може бути політична, економічна, технологічна, будь-яка інша. Але Росії від цього буде некомфортно, скажімо так. І пропоную поговорити про приємне. Британські челенджери вже в Україні, і португальські леопарди. І їх протестував міністр оборони Резніков, про що він написав у себе на сторінці в соцмережі. Як ви нині оцінюєте темпи поставок озброєння, і чи можуть вони стати інтенсивнішими після отаких кроків Путіна і такого шантажу знову ядерного, який виник? Так, я впевнений, що будуть збільшені обсяги, а також прискорюються темпи постачання нам зброї. Тим більше ми зараз спостерігаємо за тим, як кожного дня в новинах з'являється інформація про те, що ті чи інші підприємства по виробництву, наприклад, боєприпасів, як радянського калібру, наприклад, в Болгарії, або західних калібрів у Франції і так далі, вони нарощують саме виробництво боєприпасів для артилерії, ствольної, також і реактивної і так далі. Це одна з ознак того, що найближчим часом ми будемо отримувати більше боєприпасів, які нам необхідні. А також техніка, звісно, в великій кількості. І навіть США зараз пішли на те, що вони будуть передавати Україні Абрамс М1А1 замість модифікації М1А2, тому що модифікація М1А2 вона потребує значно довшого технологічного процесу виробництва і так далі. Вони будуть вже готові М1А1, які були у використанні, вони їх будуть готувати для передачі, для того, щоб прискорити сам цей процес. Бо підготовка екіпажу на Абрамс відбувається набагато швидше, аніж виробництво самого Абрамса М1А2. Але у цьому нема жодної зради, одразу кажу, тому що М1А1 – це сучасна також бойова машина, яку порівнювати, наприклад, з тією зброєю, яку використовують російські окупанти, це Т-72, Т-80 та навіть Т-90, ну неможливо. Це зовсім інша концепція, зовсім інші показники технічні та технологічні. Тому навіть вони, не дивлячись на те, що це А1, а не А2, вони досить ефективні будуть в зоні бойових дій. І пане Олександре, от щодо ситуації в самій Росії, почастішали випадки самозапалення, так би мовити, вибухів, ми це називаємо бавовна, в російських містах, глибоко в Росії. На що це вказує? Їх ППО не здатне захистити небо Росії? Чи це є противники війни в російському суспільстві? Я це називаю просто техногенний колапс. Ось я називаю це так. Ну, загально тут треба розуміти, що наслідками ось таких подій можуть бути низка факторів. Велика кількість факторів, починаючи від того, що росіяни, ну, наприклад, беремо Білгородську область, Білгород. Росіяни саме через Білгородську область виконують обстріли території України постійно, усім великою кількістю номенклатури озброєння. Це як ствольна артилерія, це реактивна артилерія, це комплекси С-300, які б'ють по поверхні. Отже, навіть Харківщину обстріляли С-300 сьогодні. Вони використовують авіаційні ракети класу повітря-поверхні і так далі. Отже, все це летить саме через повітряний простір Білгородської області. Але велика кількість цих боєприпасів, які були зняті з збереження, вони не придатні до використання та не завжди можуть відпрацювати від початку до кінця, як того це потребує. Отже, якийсь реактивний снаряд падає десь на якесь їх білгородське село. Якась ракета класу повітря-поверхня також відмовляє під час польоту та падає вже десь в районі Білгороду. Навіть відео є, на яких
самі ж росіяни, вони знімали, як робилися пуски ОТРК «Іскандер-М», і через декілька секунд після цього ця ракета вибухала. Це техногенний колапс, невдосконалість їх зброї. І вони саме потерпають від цього. Я вам дякую, пане Олександре, що ви знайшли час і доєдналися до нас, і, як завжди, за грамотні відповіді і цікаві. Це був Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив».